Ми в Миколаївці 7 квітня розігнали цей русський мір, і тому сьогодні така невеличка ця дата. Ми пам'ятаємо і штурм адміністрації, і те, як наші хлопці розігнали сепаратистів, які довгий час стояли біля ольшанців. Ну і я думаю, що найосновне, що ми зробили висновки із всіх тих подій, які відбувалися 8 років назад. Генератором знищення того антимайдану все-таки стало народне ополчення, яке було створено ще в березні місяці, і власне воно об'єднувало навколо себе миколаївців, які були за те, що все-таки зберегти тут Україну в Миколаєві, виступити проти сепаратистів. Антимир побачив силу, яка може йому протистояти. Після 28 марта 44-го року это самый главный день в истории Николаева. Потому что в тот день мы не просто дали отпор пророссийской банде в Николаеве, а Николаев стал тем первым городом, после которого была освобождена практически вся юго-восточная Украина. Это, ну, святой день, и, к сожалению, до сих пор он ни на уровне области, ни на уровне нашего государства не учрежден как праздник, день борьбы с сепаратизмом. Українство переважило в Миколаєві тих, хто хотів російського миру, який прийшов на Донецьку землю, на Луганську землю. І потім ми бачили, що відбувалося там протягом 8 років. Ну, а сьогодні ми бачимо істинне обличчя руського міра, яке сьогодні яскраво відобразилося в Бучі і в інших містах, я думаю, і Маріуполі, я думаю, всі міста, які і села, які були окуповані, вони побачили істинне обличчя руського міра і руського окупанта, як він колись хотів називатися старшим братом.